Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі Maxi Food Kazan. Друзі, сьогодні будемо готувати альтернативу всім відомої шуби. Всім, напевно, цей салатик вже піднадоїв. Сьогодні приготуємо з оселедцем дуже-дуже смачний салатик. Для цього нам необхідно безпосередньо оселедець, солоні огірки, відварили декілька картоплин, яйця, червона цибулька, нам зараз її потрібно буде попередньо замаринувати. А також будемо робити соус на основі гірчиці та майонезу з додаванням лимонного соку. Отож, друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал, а ми приступаємо до приготування. В першу чергу нам потрібно проварену картопельку зняти з неї кожуру. Нам зараз необхідно замаринувати цибульку. Для цього ми беремо одну велику червону цибулину, додаємо туди 2,5 столові ложки оцету, додаємо стаканчик води, додаємо неповну столову ложку солі та неповну столову ложку цукру. А також ріжемо трішечки кропу туди і ставимо буквально на 10-15 хвилин, буде достатньо, щоб цибулька замаринувалася. Треба все гарненько-гарненько вимішати. Зараз ще домариновується цибулька. Додаємо сюди цибульку. Робимо заправочку і можна дегустувати салатик. Ось така краса в нас виходить. Такий чудовий салатик. Стане гарною закускою на будь-який стіл і під будь-який алкогольний напій. Ну, ви знаєте, що найкраще це самогоночка або горівочка. Ми не пропагуємо. Але інколи можна. Така гарненька вийшла маринована цибулька. І зараз додаємо її до загальної суміші нашої. Приступаємо до приготування соуса. Для нього нам необхідно майонез, французька гірчиця, звичайна міцна гірчиця і трішечки соку лимону. Все потрібно змішати і додати до салатику. Зробили соус і додаємо до салату. Ось такий салатик получився. Дуже смачний. Продегустували. Моя дружина каже, що це ти зробив не салат, а форшмак. Ну, по інгредієнтам десь схоже. Можна, в принципі, брати як закуску, намазувати на багетик і буде смачно. Друзі, заряджаємо лайк цьому відео, підписуємося на канал. А ми з вами прощаємося і кажемо до нових зустрічей на Maxi Food Kazan.